Це кіно про свободу, любов і одвічне, а що люди скажуть? Усе на тлі магічного реалізму українського фольклору та водночас пострадянської невлаштованості. Першими українську стрічку «Коли падають дерева» побачили глядачі міжнародного кінофестивалю «Берлінале». Ця суміш з повного запустіння та містики здалася мені дуже вдалою. І вся ця атмосфера дуже вражає. Було відносно складно стежити за дією фільму. Він був доволі розірваним. Було кілька сюжетних ліній, які складно поєднати у свідомості. Дебютну повнометражку режисерки Марісі Нікітюк журі кінофестивалю обрало для показу у секції «Панорама». Визначити головного героя фільму нелегко. П'ятирічна бунтівниця Вітка живе у звичайній українській провінції. У неї є двоюрідна сестра-підліток Лариса, чий коханий – красень-бандит. Ларису змушують відмовитись від кохання, а Вітку – від своїх фантазій. На обох тисне світ дорослих, в якому усі один на одного кричать і один одного використовують. А я дуже мріяла приїхати на фестиваль класу А з моїми акторами, з моєю командою і зробити прем'єру, ну, перший перегляд з усіма, я їх дуже люблю, з усіма моїми уже рідними людьми. Для молодого колективу фільму світова прем'єра у Берліні – неабияка подія. І нас так підтримують, кажуть, клас, congratulation, ми вас підтримуємо, ми хочемо дивитися ваше кіно, нам цікаво. І, ну, типу, дуже багато моментів, коли ти спілкуєшся, і в якийсь момент німець переходить на твою мову, там може сказати тобі, добре, добре. Щоправда, «Коли падають дерева» – єдиний український фільм на Берлінале з-поміж 400. Невже українському кінематографу бракує стрічок, гідних одного з найбільших кінофестивалів світу? Голова Державного агентства України з питань кіно не бачить причин перейматися. Англійською це називається emerging industry. Тобто індустрія, яка з'являється, яка заявляє про себе. Ми маємо насправді велике минуле кінематографічне, грандіозну кіноспадщину. Ми маємо перспективну сучасність і, сподіваюся, ми маємо кіношне майбутнє. Саме Держкіно України виділило половину бюджету, а це 10 мільйонів гривень на зйомки стрічки «Коли падають дерева». Решту фінансування надали Польща та Македонія. Проте вирішальною стала все ж участь державного агентства в рамках взятого кілька років тому курсу на підтримку молодого українського кінематографа. В Україні у мене дійсно йде підйом зараз кінематографу, а це можна пояснити чому. Тому що з 2011 року було засновано якби окремо Держкіно, яке стало окремим органом, і з'явилося журі, фонди на кшталт європейського. І це єдиний поки що ресурс фінансовий для українських кінематографів, але до цього і його не було. За останній рік українське кіно справді почало виходити в плюс. Такі фільми, як «Міф», «Стрімголов», «Кіборги», «Сторожова застава» та «Гірки жнива» збирають повні зали. Афіша стрічки «Коли падають дерева» з'явиться через півроку. В український кінопрокат фільм вийде 20 вересня. Правда, це один з кращих наших сучасних фільмів, тому що це дуже нове кіно. Воно дихає тим повітрям, яким дихає весь світ. Це виявляється і в формі, і в сенсах, і в сміливості режисерській, і в якості операторській, і в акторській, до речі, також. На Берлінале заплановано загалом 5 показів української стрічки, а національна прем'єра відбудеться влітку 2018-го на Одеському міжнародному кінофестивалі.